Поки одні депутати четвертий тиждень намагаються вийти на фінальне голосування виборчого кодексу, інші реєструють нові і нові законопроекти. Останній, що збурив монотонне життя парламенту, можлива заборона лихослів'я. Докладніше про депутатські ініціативи у матеріалі Ксенії Барвіненко. Четвертий тиждень ситуація в парламенті не змінюється. За трибуною стомлений доповідач зачитує кожну поправку до виборчого кодексу. У залі кількадесят народних депутатів монотонно озвучують свої зауваження. При цьому кожне голосування безрезультатне. Ми йдемо по тій процедурі, яка є, і ми сподіваємося, що до кінця наступного тижня поправки будуть розглянуті. Ми йдемо по повній процедурі і, відповідно, якщо будемо йти в тому темпі, в якому зараз, то є шанс розглянути. Доки в залі найактивніше працює лише система голосування Рада. У кулуарах тиняються поодинокі політики. Маршрут традиційний – від їдальні до дверей парламентської зали. Та сьогодні з'явилася тема для обговорень. У парламенті зареєстрували новий законопроект про дематюкацію. Автори пропонують заборонити лихослів'я в публічному просторі та цитувати сороміцькі слова у ЗМІ. Хоча ці табу вже прописані в низці українських законів. Це найбільш актуальний законопроект, який більше всього потрібен сьогодні українцям. Тільки цей законопроект треба зараз розглядати. Тому думаю, що треба виборчий кодекс перестати розглядати і вернутися до цього питання. Взагалі запитувати у співавтора цієї глибинної законодавчої ініціативи. Воно то смішно, але насправді сумно, бо коли люди дивляться на таку от, я навіть не назвуся сказати це терміном, законотворчу діяльність, отак от, знаєте, знецінюється парламент. А от деякі нардепи пропонують популяризувати українську лайку. Умовники, до речі, закликали українських громадян матюкатися українською, тому що насправді ж ці матюки, які в українській мові застосовуються, вони або російського, або тюркського походження. І є цілий словник, який, от коли я працювала на телебаченні, наші літредактори дуже популяризували і казали, що не можна казати оце слово, а треба його заміняти українським відповідником таким-то. А між розмовами та жартами про лихослів'я розгляд виборчого кодексу лише перетнув екватор. Нардепи пройшли майже 2800 поправок із понад 4500. Ксенія Барвіненко, Вадим Ривун, Вадим Свиридонов. Подробиці. Телеканал «Інтер».